Максим Шала до осіннього Кубка Львова з шахів готувався старанно. Вдома там дивився, де ж деякі дебюти дивився, комбінації підготовки. Від початку турніру у хлопця 3 перемоги і 2 нічиї. Далі у Максима суперник не з легких – Олег Поліщук. Поки що не грав ні з одним суперником, у якого був рейтинг більший. Ну от зараз, напевно, буде основна партія, бо зараз граю проти майстра спорту. Там він вважається фаворитом в турнірі, то зараз буде найважче. Шаховий фестиваль складався із 5 турнірів. Окремо над фігурами міскували спортсмени без розряду, а також 4-го, 3-го та 2-го розрядники. Цей турнір мені не дуже добре пішов, тому що я зіграв 2 нічі з суперниками чуть-чуть слабішими, ніж я. Ну, зараз я хочу перемогти ще тура 3 і війти в десятку. Основний турнір осіннього Кубка Львова – це змагання першорозрядників та кандидатів у майстри спорту. У цій категорії за призи позмагалися більше 70 учасників, які вже не перший рік займаються шахами. Я почала більше отримувати задоволення від шахів. Ну, мені подобається моя тактична партія. А я не дуже люблю стратегію, але якщо партія тактична, то це іноді захоплює. На основному турнірі учасники мали змогу виконати норму кандидата у майстри спорту, або й просто набратися досвіду від сильніших суперників. Тут ми дуже хотіли зібрати багато кандидатів у майстри спорту, щоб вони передали досвід самим талановитим юнакам. Вдалося зробити і сильний склад, 2 майстри спорту, 15 кандидатів майстри спорту, ну і дуже багато молодих наших талановитих хлопців, дівчаток, які вже є призерами чемпіонатів Європи, чемпіонатів України. Загалом за призи боролися діти із 10 областей. Переможцем турніру А серед хлопців став Мирослав Лопатчак. Серед дівчат найкращий результат показала Ярина Ожайська. Софія Козиренко, Правда Спорт, телеканал НТА.